Дві години ввечері, дві вранці. За таким графіком кілька місяців подавали воду криворіжцям. Після підриву росіянами Каховської ГЕС її качали з резервного південного водосховища. Та воно не могло повноцінно покрити потреби багатотисячного міста. А це близько 400 тисяч кубометрів води на добу. Перші дні, коли це відбулося, одразу був хаос, паніка по місту, тому що всі кинулись купувати воду, і ціни піднялись в супермаркетах буквально за 5 літрів пляшку. 100 гривень була ціна 5 літрів пляшки, але потім буквально через день вже все вирівнялось, почали регіони доставляти воду, і вже місцева влада почала контролювати. Про дні без води із жахом пригадує Василь. Нам було взагалі важко, так як маленька дитина, двохрічний хлопчик, вічно вимажеться, десь там влізе. Ну, ми обходились, ось баклажки, ось такі ми набирали, миски там. Для повноцінного водопостачання розпочали будівництво магістрального водогону завдовжки у понад 150 кілометрів. Його вже охрестили історичним, бо це перший і єдиний подібний проект за всю історію незалежної України. Першу ділянку у 16 кілометрів запустили кілька тижнів тому. Вона прокачує воду з річки Інгулець у південне водосховище, звідки досі отримують воду криворіжці. Зараз ми побачимо трубу діаметром 1 метр. Зараз вона одна нитка працює щодо водопостачання. І вже достатньо цієї нитки було, щоб наповнити старий канал протяжністю 10 кілометрів. Ми його наповнили. Більше 100 тисяч кубометрів води щодоби прокачується лише однією ниткою магістрального водогону. Рівень води щодня піднімається на більше як 50 сантиметрів. І цього вже достатньо, аби містяни цілодобово отримували воду. Але пан Василь від запасів поки відмовлятися не готовий, каже, набирає про всяк випадок. Набагато легше стало. Ось зараз можна прийти і повністю включити, вода буде текти, все. Дитину покупав, ніяких проблем немає. Постирай, пожалуйста, стирай. Нині будівельні роботи на магістральному водогоні тривають. На майданчиках щодня працює більше сотні фахівців та десятки одиниць спецтехніки. Вже зводять другу насосну станцію. Насосна станція номер 2 підхватує об'єм води, яка подає насосна станція номер 1 і робить далі перелив для подачі води на вже канал. Площа будівництва понад 900 квадратних метрів. Наразі зводять фундамент і вже 1 жовтня планують завершити роботи. А магістральний водогін, за попередніми підрахунками, мають здати цьогоріч. Для цього на майданчиках працюватимуть у дві зміни. З Дніпропетровської області Олена Мандалюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.